Нова мечеть для кримських татар на Херсонщині. В селі Рикове Генічеського району почалися підготовчі роботи для залиття фундаменту майбутньої мечеті. Сільська рада виділила для цього пів гектара землі. Планується, що при мечеті у майбутньому працюватиме медреса. На сьогоднішній урочистості місцева релігійна громада «Фаляк» запросила усіх місцевих кримських татар, а це понад 800 чоловік. Серед запрошених – муфтій Духовного управління мусульман Криму Айдер Рустемов, віце-президент Всесвітнього конгресу кримських татар Ленур Іслямов, представники громадського формування «Аскер» та члени Меджлісу. Сьогодні на місці майбутньої мечеті відмовився намаз. Хотел бы отметить, что пророк сказал, если кто-то из вас построит мечеть, даже меньше птичьего гнезда, тогда Аллах в загробной жизни подарит ему дом. Я молюсь Аллаху, чтобы эта мечеть стала центром всех добрых, благих дел. И пусть она оградит нас от смуты, пусть объединит всех, кто живет здесь. Здесь живут одни из тех, кто больше всех мечтал о родине. В 60-е и 70-е годы они были одними из первых, кто пытался вернуться в Крым, но их не пустили. Местных жителей можно назвать людьми, которые пережили две депортации. Здесь крымских татар более 2000, и у них давно была мечта построить мечеть, но не получалось. Спасибо тем, кто пришел сегодня на строительство мечети.